Про ці та інші новини більш детально. Об'єднання громади навколо Сичавки. Така пропозиція була озвучена під час звіту сільського голови. Її ініціатором стали місцеві активісти, які свого часу підтримували приєднання села до Южного. Чому змінилися плани та чи підтримали пропозицію – дивіться у наступному матеріалі. Об'єднання громад – чи не найголовніша проблема у Сичавці. Вже декілька років населення розділилося на тих, хто підтримав приєднання до Візирки, і на тих, хто був за приєднання до Южного. Провели своєрідний референдум. Більшість жителів села проголосували за перший варіант. Але в результаті так ні до кого і не приєдналися. 2 лютого під час звіту сільського голови місцевий депутат Валентина Дешко запропонувала сичавцям ні до кого не приєднуватися. Та не всі сприйняли її ідею. Я виступила з ініціацією нового формату об'єднання з центром селі Сичавка. Це виключно була презентація цієї ідеї. Зараз ми зберемо підписи і звернемося в сільський совет офіційно для ініціації. Ми хочемо центр зробити Сичавкою, і в цю громаду війдуть Любопольський сільський совет і Новобілярський. Така конфігурація допоможе нам увеличити денежні потоки на кожного людину. Бюджет громади буде спроможним. І я думаю, ми зможемо зробити цю громаду однією з кращих в Україні. Місцеві жителі відреагували положительно. Неоднозначно відреагували ті, які активно підтримували з'єднання з Візіркою, тому що ті, які проплачувалися з бюджету, які неоднократно отримали допомогу з бюджету, вони відреагували як-то, звісно, дуже бурно. А всі інші дуже навіть неплохо. Поспілкуватися з тими, хто виступає за приєднання до Візирки, нам не вдалося. Тому ми поставили питання сільському голові, з ким хочуть об'єднатися мешканці села. У нас було таємне голосування, так називаємо, ну, типу референдуму. І наші люди проголосували об'єднання з Візірською об'єднаною громадою. Вони бачать в цьому перспективу, тому що Візірки – великі производственні мощності. І зараз і далі строїться туди, якщо ми по децентралізації йдемо, будуть уходити налоги 60%, це НДФЛ, це налог. Це порядка 90 мільйонів буде поступати тільки НДФЛ в бюджет Візірської громади. Питання стосовно об'єднання не було у порядку денному, тому його довго і не обговорювали. Все закінчилося збором підписів мешканців. Головна мета – обговорити та прийняти звіт сільського голови. Роботою Валентини Попоніної задоволені не всі. Кажуть, можна працювати краще. Та тих, кому її праця імпонує – більшість. Серед них – Анатолій Серенко. Были здесь и председатели, и все такое, но вижу, оно все разваливалось, разваливалось, не было порядка. А сейчас Валентина стала, я увидел большущие сдвиги, дорога, водопровод, свет, это все идет у нас нормально. Не без того, это такое дело, ну я же говорил, не без того, все нормальненько. И то, что местный человек работает нам в сельском совете, это большое, большое очень дело. Она, во-первых, знает много, но ей нужно подсказывать. Она как бы там ни была, и что молодая, ей много подсказывать, да. Вот да, по любому вопросу, если подойти, она всегда секретарем работала, я к ней подходил туда-сюда, она довольно юридически, довольно гуманно все підказувала, розказувала. На звіт запросили і районних посадовців. Так, до Сичавки приїхав голова Лиманської райради Геннадій Тевтул та голова Лиманської райдержадміністрації Василь Приймак. Місцевим жителям вони розповіли про те, що будуть робити найближчим часом і як це стосуватиметься Сичавки. Перш за все, займуться земельними питаннями. При тому, що ми зараз робимо інвентаризацію землі, те, що я сьогодні сказав з трибуни, причому ми хочемо виявити всі участки, які використовуються, але за які не платяться. Це перший питання. Другий питання по землі ми будемо дивитися цільове використання, тому що люди отримали землю під одне, а використовують зовсім по іншому назначенню. Третє – це експертна оцінка цих земель. Плюс потім вже який процент буде йти від нормативної денежної оцінки землі і який розмір орендної плати. Я думаю, що ми в цьому році, в 2017 році, отримали доходи в районний бюджет сводний на 100 мільйонів більше, ніж в 2016 році.
У сільського голови також є плани на 2018 рік. Перш за все, позбавитися великого сміттєзвалища, яке знаходиться за кладовищем. Друге – зайнятися розвитком рекреаційної зони. За словами Валентини Попоніної, у села є великий потенціал, який можна розкривати і який працюватиме на благо Сичавки.